уже кухня починає горіти, Боже мой. Хлопці, ну коли це закінчиться? Я вже думав, що тут точно вже ну, все мирно. Ти знаєш, я не думала, що нас коснеться. Місяць назад в кінці там біля от, лагеря обстріл був, бо ми заселили будівельників. Ви знаєте, там в кінці, в районі Горському, це так, було дивно. Так, там треба глянути. А щоб потошковки стріляли, то вже скільки? А нас же тут дрова заготовлена. Так що, синок, ти як земляк, побезпокойся за земляка. Хорошо, запиши, пожалуйста. Вже записав. Вже записав.